Не вірте туристичним буклетам, вірте очам. Маяк на штучному острові. І я біля одного з найстаріших і найкрасивіших у Європі маяків. Співаючі сади. Особливо садовий спів чутно у вітряну погоду. Місце народження 1 січі. Церква без жодного цвяха. 30-метрова в самому центрі містечка. А також найбільший міст у Європі. І от-от дотягнеся до Хмар. Україна вражає. У суботу о 9:30 на Інтері.